Друзі, вітаю вас! Гарним помічником при вивченні електроніки та при розробці електронних пристроїв є безпаячна макетна плата. За допомогою безпаячних макетних плат можна швидко збирати електронні пристрої майже будь-якої складності без використання пайки та паяльника. Тому безпаячними макетними платами активно користуються не лише любителі, але й професіонали на етапі розробки електронного пристрою. Давайте розглянемо, як користуватися макетними платами, на що звернути увагу при виборі макетних плат, та зберемо елементарне електричне коло з використанням безпаячної макетної плати. І так, почнемо. Перед нами декілька макетних плат, на окремих із них вже розташовані електронні компоненти. Такі плати ще називають безпайковими макетними платами або в англоязичному середовищі breadboard. Безпайковими вони називаються тому, що для з'єднання електронних компонентів між собою не треба виконувати пайку цих елементів, тобто можна взагалі не застосовувати паяльник. І це дуже зручно, бо якщо ми, наприклад, не той компонент поставили, або не так поставили той компонент, наприклад, плюс з мінусом перепутали місцями, або нам треба щось виміряти, тоді нам достатньо просто витягнути, ось, наприклад, світлодіод і розвернути його, і поставити навпаки. Або змінний резистор одного номіналу нас не влаштовує, наприклад, 5 кОм. Ми його прибрали і на його місце зразу же поставили резистор, наприклад, на 10 кОм, або взагалі його обрали, або взагалі замінили його резистором постійним. Аналогічно з конденсаторами, транзисторами і будь-якими електронними компонентами, в тому числі і мікросхемами. Існують, звісно, і макетні плати для пайки. Такі макетні плати, як ми бачимо, представляють собою також набір отворів, і, наприклад, ми можемо встановити світлодіод в якісь отвори цієї плати. Далі, наприклад, додати ще резистор. І потім ми вже можемо запаяти ці компоненти. Але, як ми бачимо з вами, якщо нам треба, наприклад, виміряти струм в якійсь ділянці кола, то нам треба розімкнути це коло, тобто випаяти хоча б один вивід компонента. Якщо нам треба замінити резистор на інший номінал, так, нам треба випаяти цей резистор, поставити інший резистор. Якщо ми помилились полярністю світлодіода, нам треба знову випаяти світлодіод, розвернути його, поставити другим чином. Тобто треба затратити відповідно час на розробку та налагодження якогось електронного пристрою. До речі, чому такі плати називаються макетними? Бо вони дозволяють зробити макет електронного пристрою. Ми бачимо, так, що це в нас, наприклад, якийсь макет електронного пристрою. Або ось у нас тут є мікроконтролер, 4-розрядний 7-сегментний індикатор, резистори, перемички і так далі. І на макетній платі нам дуже зручно відпрацювати електронний пристрій, перевірити його електричну схему. Якщо ми розробляли електричну схему самостійно, то перевіряємо, чи правильно у нас розроблена електрична схема. Майже відразу ми можемо поєднати певним чином між собою компоненти, або якийсь вузол ми відпрацьовуємо, якийсь стандартний, так, наприклад, електронний вузол. Зібрали цей вузол, перевірили. Якщо він працює в заданому нам режимі, без збоїв, то тоді ми додаємо ще якісь електронні вузли. Наприклад, якщо в електронному пристрої застосовується дуже багато різних електронних компонентів, то тоді більш логічним буде вчиняти так. Ми якийсь вузол відпрацювали, подали на його вхід якийсь сигнал, подивились на виході той сигнал, який нам потрібний. Тоді ми цей вузол можемо вже паяти на ось таку, скажімо так, проміжну макетну плату, але вже за допомогою пайки. Ми ці компоненти вже надійно припаяли, ми знаємо, що вони у нас вже не будуть рухатись, не пропаде контакт, не випаде деякийсь елемент і так далі. Бо, наприклад, коли у нас буде багато перемичок, багато компонентів, у нас якийсь поганий контакт буде з якоюсь перемичкою, або десь випаде якийсь електронний компонент з якогось із отворів макетної плати, і тоді порушиться контакт, і порушиться робота всієї схеми. А так ми відпрацювали вузол, потім спаяли його на такій макетній платі, ще один вузол відпрацювали, ще спаяли на такій ж макетній платі, ще вузол відпрацювали, ще спаяли. І тоді ми об'єднали між собою оці декілька окремих вузлів в єдиний електронний пристрій. А далі вже для мінімізації його розмірів ми вже виконуємо так називаємо розводку друкованої плати. Ось, наприклад, як виконана ця макетна плата, двостороння. І тоді ми вже всі ці компоненти
збираємо на такій платі, і вона вже у нас виходить більш компактною і займає значно менше місця. Більш того, за рахунок більш коротких струмоведучих доріжок зменшується як паразитний опір, так і паразитна індуктивність і паразитна ємність, які можуть повпливати на роботу електронного пристрою, особливо на високих частотах. В подальших відео ми з вами навчимося розробляти власні електронні пристрої і виготовляти ось такі плати. Причому ми будемо це виконувати з вами від якоїсь ідеї, просто абстрактної. Далі ми цю ідею будемо більш конкретизувати і вже розробляти електричну схему, збирати, відпрацьовувати окремі вузли, дивитись, як проходить струм, на яких ділянках кола відповідно напруга. Будемо перевіряти форми напруги за допомогою осцилографа і так далі. Але нам зараз немає куди поспішати, тому ми будемо все робити поступово, покроково, відпрацьовувати на реальних електронних компонентах, закони функціонування електричних кіл, вивчати основні функції та параметри різних електронних компонентів, комбінувати їх між собою і таким чином поступово навчимося розробляти власні електронні пристрої. А далі у нас будуть окремі уроки по платам Arduino, по іншим платам, по мікроконтролерам, і тоді вже комбінуючи ці всі компоненти між собою, ми отримуємо дуже функціональні електронні пристрої, причому власної розробки, де ми будемо чітко розуміти призначення кожного компоненту в схемі, його параметри та багато чого іншого. Проте в найближчих наших всіх заняттях ми будемо використовувати саме безпайкові макетні плати. А коли нам будуть необхідні інші плати, де ми будемо використовувати пайку, то ми там більш детально вже розглянемо це на місці. Основною відмінністю таких макетних плат безпайкових є кількість отворів. Наприклад, ось ці 3 макетні плати, вони майже однакові, ось ці 2 однакові, тільки на цій платі немає компонентів, а на цій є. Ця буде дещо надійнішою за ці плати, але вони всі мають по 830 отворів. Тобто, якщо ми перерахуємо кількість цих точок, то ми отримуємо це число. Ця макетна плата у нас має 1580 отворів контактних. Існують плати із значно менших розмірів і більших розмірів. Але для багатьох перших наших занять нас цілком влаштує ось така, можемо так сказати, найпростіша і найдешевша макетна плата. Тепер давайте розглянемо, як влаштована ця макетна плата, яким чином ми на ній можемо з'єднувати електронні компоненти. Якщо ми візуально поглянемо на макетну плату, то у нас якби навіть є і підсказки на самій макетній платі. Тут ми бачимо з вами синім кольором позначена окрема шина, вони навіть розділені дещо між собою. Це дуже добре візуально видно. І тут у нас червоний і синій колір, де у нас проходить синя лінія. Над нею, ось цей перший ряд усіх контактних отворів, це буде один і той самий контакт. Тобто це буде одна і та сама струмоведуча шина або струмоведучий контакт. Червона лінія, під нею ми бачимо також будуть в горизонтальному напрямку всі отвори мати однаковий контакт. Аналогічно внизу у нас плюс-мінус. Ці лінії між собою не з'єднані електрично. А ось ці всі контакти по 5, 1, 2, 3, 4, 5, вони по вертикалі мають загальний електричний контакт. По горизонталі вони не мають контакта електричного. Ці лінії, що позначені синім та червоним кольором, по горизонталі мають єдиний контакт, а ці лінії по вертикалі. І це дуже зручно, тому що ці контакти найчастіше використовують для подачі живлення. Тобто сюди подається живлення, наприклад, 3 вольти, 12 вольт, 3,3 вольти, 5 вольт. І потім з цих шин нам дуже зручно буде заживити кожен з цих вертикальних рядів контактних отворів. Далі у нас візуально ми бачимо проходить такий розріз. Відповідно, верхні 5 контактів з нижніми 5 вертикальними контактами не мають електричного контакту. Тобто це окремі електричні контакти. І це дуже зручно по тій причині, давайте навіть достанемо якусь маленьку мікросхему, і нам, бачите, дуже зручно сюди встановлювати мікросхему. Тоді у нас кожен вивід мікросхеми відокремлений електрично на макетній платі один від одного. Якщо ж ми зробимо ось так,
Бачите, тоді ми закоротимо ці верхні і нижні виводи мікросхеми, бо це у нас буде один і той самий контакт. До речі, пінцетом зручно користуватись, коли ми встановлюємо мікросхеми в макетну плату, або ось резистор, або інші електронні компоненти. Зверніть увагу, цю макетну плату ми з вами можемо розкрутити і подивитись, як вона влаштована із зворотньої сторони, щоб нам було це більш візуально наглядно. Але що ми тут бачимо? Також шини, бачите, червона, синя. Це у нас будуть одні й ті самі контакти по горизонталі. І точно так же ми бачимо ці вертикальні отвори по 5 штук. Але тут, зверніть увагу, є ось такі розриви, їх навіть візуально видно, бачите? Це каже про те, що ось ці шини електрично не з'єднані між собою. І якщо нам треба їх з'єднати між собою, то, як в даному випадку, можна використовувати просто перемички. Да? А якщо нам треба з'єднати всі шини між собою, то тоді ми можемо використовувати ось ще додатково перемички. Чим зручний такий підхід, коли в нас розділені шини живлення. Ми бачимо, це у нас буде одна шина, це друга. Мається на увазі плюс і мінус. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Справа в тому, що коли ми збираємо деякі електронні пристрої, нам потрібно один вузол живити, наприклад, від напруги 12 вольт, інший вузол від напруги 5 вольт, а ще якийсь вузол від напруги 3,3 вольти. І тоді ми можемо ці всі перемички поприбирати і, наприклад, на цю частину плати подати 3,3 вольти і будемо живити якийсь вузол 3,3 вольти. Далі сюди ми можемо подати 5 вольт і будемо живити вузол від 5 вольт. А сюди ми можемо подавати, наприклад, 12 вольт. І за рахунок такого розділення шин живлення у нас є можливість використовувати 6 різних джерел живлення, тобто 6 джерел різної напруги. Але давайте з вами розкрутимо і глянемо, як влаштована ця макетна плата. Бо по аналогічному принципу у нас влаштовані і ось такі макетні плати, але там контактні пластинки закриті скотчем. Якщо ми його знімемо, то тоді порушиться надійний контакт скотча цього з платою, і в нас щось десь буде там потім відходити. А тут у нас все нормально. Ми можемо розкрутити, потім закрутити. Плата розкручена, тепер знімаємо її і перевертаємо на іншу сторону. І ось тепер нам дуже добре видно, як в нас влаштована макетна плата. Ми бачимо, це у нас контактні пластинки, які підходять до 5 отворів із зворотньої сторони. І вони між собою розділені, ми бачимо, по горизонталі вони не мають контакту, тільки по вертикалі. А ось ці шини, вони у нас якраз мають контакт по горизонталі. Бачимо, тут у нас розрив. Тут, звісно, також у нас пластик, розрив. Тут розрив і тут розрив. Ось аналогічним чином влаштовані і всі інші ось такі плати. Наприклад, чим ця плата краще за таку плату? Тут у нас, якщо ми так подивимось, от я сильніше світлодіодом натисну, або ось конденсатором, або будь-яким іншим компонентом, ось транзистором, і у нас буде цей скотч відходити. І потім у нас десь погіршиться там контакт. І в мене таке вже було не один раз, особливо коли я збирав багато таких плат, десь десяток в мене їх був чи більше. І десь відходить один контакт, причому коли перевіряю, натиснув, контакт є. Потім, коли включаю пристрій, контакту десь нема. Тому такі плати, вони з однієї сторони не дуже надійні, треба перевіряти їх контакти. Далі ми подивимося, як це зробити. Така ж плата більш надійна в якому плані? Ми бачимо, що... Давайте, до речі, розкрутимо. Ось, якщо ми приберемо ці гвинти, то ми, дивіться, отримаємо точно таку ж плату, як і ця. Точно такий же скотч. Навіть якщо так подивитися, то проглядається тут контактні пластинки. Тут навіть скотч буде тонкіший, ніж тут. Але за рахунок того, що ця плата притиснута, то коли ми будемо натискати вже з цієї сторони електронним компонентом, то у нас не буде прогинатися скотч, як на такій платі. Але який прихований недолік має така плата? Якщо ми будемо користуватися різними Arduino, STM32 і так далі платами, то зверніть увагу, в них є ряд контактів.
І, наприклад, ми не завжди будемо ось так плату встановлювати, хоча так дуже зручно. Але деякі плати так не встановиш, наприклад, як плати Nucleo, там, де використовуються мікроконтролери STM32, або там Discovery, або ще якісь плати. І тоді ми плату ставимо отак поруч. І якщо ми подали напругу на цей компонент, то дивіться, ця плата своєю металічною основою буде робити коротке замикання цих виводів. Тому це треба враховувати. Хоча вона тут і пофарбована, але не факт, що не закоротить. І в мене таке не раз траплялося, коли я з платою Nucleo працював. Ось так тільки хлоп, і десь щось закоротив на самій оцій платі. Навіть не підозрюючи цього. А якщо ми будемо використовувати ось таку плату в пластику, то тоді у нас нічого страшного не відбудеться. Або ось таку плату, яка пластмасова. Цій платі, до речі, вже більше 10 років, вона, бачите, навіть вже пожовтіла. Також в таких платах, зверніть увагу, є 3 затискачі. Плюс, мінус і заземлення. І інколи зручно подати сюди живлення, і потім звідси вже на макетну плату. Тобто тут ми затисли, надійно якось підключилися від блока живлення. В ці роз'єми вставили контакти з блока живлення, наприклад, а потім за рахунок перемичок ми ще сюди вже на плату окремо подаємо живлення. Але насправді я таким підходом дуже рідко коли користуюсь. Як правило, провода блока живлення мають крокодили. Цими крокодилами затискаються відповідно перемички, і перемички вже встромляються ось таким чином. Тому я б сказав, що це не якась вагома перевага. Але ось такі моменти треба враховувати. Тепер, наприклад, ми з вами не пам'ятаємо, яким чином у нас влаштована макетна плата. Не будемо же ми знімати цей скотч чи розкручувати плату і дивитися, як там влаштовано все із зворотньої сторони. Простіше за все, взяти мультиметр, включити його в режим прозвонки, ось таким чином звук. І тепер ми перевіряємо. Ось в даному випадку у нас мультиметр так дзвенить. Далі ми візьмемо 2 перемички. На перемичках я зараз окремо зупинюсь. Вставляємо перемички в ті отвори, які нас цікавлять, де ми хочемо дізнатися, чи є в нас електричний контакт, чи його немає. І виконуємо прозвонку. В даному випадку чуємо, так мультиметр нас дзвенить, бо це у нас є один і той самий контакт. Далі, наприклад, плюс і мінус. Буває там щось вигоріло чи ще щось, і у нас є коротке замикання цих доріжок. І нам треба перевірити. Ось ми перевіряємо, короткого замикання немає. У нас не прозвонюються ці 2 шини. Якщо ми плюс-плюс, будемо так прозвонювати. Ми можемо ось в крайні отвори ставити перемички і чуємо, у нас мультиметр прозвонюється. Аналогічно ми можемо прозвонити, наприклад, плюс цієї шини верхньої і нижньої. Встановили перемички і виконуємо прозвонку. Мультиметр у нас не дзвенить, так? Значить, це у нас окремі електричні контакти. Давайте витягнемо перемички. Ось таким чином ми з вами можемо перевірити, чи у нас не пошкоджена макетна плата, чи там немає якогось короткого замикання в ній. Тепер стосовно перемичок. З перемичками зараз, можна сказати, біда. Бо я нормальних перемичок знайти в продажі так і не зміг. Ось ці перемички, що в мене є, цим перемичкам вже деяким з них більше 10 років. Це були перші перемички, які, скажімо, заходили нормально і продавались нормальні перемички раніше. Ось ми бачимо, в мене вони зберіглись. Одні взагалі, скажімо так, більш старі, інші більш молоді, так, більш нові. Але відмінність їх від тих перемичок, що зараз повсюду продають, зверніть увагу, заключається в тому, це навіть візуально дуже добре видно, що тут у нас ці накінечники квадратної форми. Бачите, квадрат, а тут круг. Ці перемички більш надійні, жодна з цих перемичок ні разу не підвела мене. А ось ці перемички, їх обов'язково треба всі продзвонювати. Бо буває так, що навіть всередині цієї перемички відсутній метал. Тобто тут ми бачимо, у нас візуально все є. І також тут затискається дріт. І тут дріт затискається, а контакту нема. Потім я розривав ці перемички, дивився, а в них взагалі відсутній просто метал всередині. Таке може бути, і до цього треба бути, скажімо так, готовим. Тому перш ніж використовувати ось такі перемички, та взагалі будь-які, ми беремо і прозвонюємо. Ось бачимо, ця перемичка в нас справна. Я вже всі свої перемички такі прозвонив, ті, які несправні, я їх просто викинув. Дивлячись на те, що
з перемичками нормальними, так сказати, біда, то багато хто їх робить власноруч. Беруть накінечники такі надійні, беруть дроти такі надійні, да, паяючи, затискають їх і отримують перемички, які 100% працюють ще й власного виробництва, да, ще й мають більш низький опір, бо можна взяти з міді, да, а не з якогось металу, який тут підсовують. І більш того, через перемички власного виробництва можна і більші струми пропускати. А взагалі такі перемички бувають 3 типів. Це ми бачимо тато-тато, ось мама, да, ми бачимо. Тут отвори у нас з 2 сторін. І є, звісно, тато-мама. Ось, наприклад, як такі перемички. Ми бачимо, з однієї сторони у нас отвори, а з іншої контакти. Ось такі 3 типи перемичок. Також для з'єднання компонентів між собою використовують інші типи перемичок. Ось ми бачимо такого плану. Умовно кажучи, ми можемо сказати, що це перемички-гнучки, да, бо вони дуже легко гнуться. Але і ці перемички, вони також є гнучкими, їх також можна легко погнути, але умовно їх треба якось розділяти, тому кажуть, да, що ці перемички гнучкі, а ці, можемо так сказати, більш жорсткі. Вони бувають, звісно, різних кольорів і різних розмірів. Звісно, їх зручно тримати ось в таких от спеціальних коробках. І ми бачимо більш довгі, так, більш короткі перемички. Тут в мене ще якісь світодіоди, якісь транзистори чи датчики, можливо, температури. Аналогічна коробка ми бачимо. Це, скажімо так, перша партія, перша коробка, яка в мене була. І тут ці перемички, вони навіть видно більш якісні, ніж те, що потім випускали. Але саме такий варіант, скажімо так, на всі випадки. Це ось така коробка. Ми бачимо, що в такій коробці у нас, по-перше, більша кількість різних розмірів перемичок і ще дуже багато місця для того, щоб ми могли додати ще сюди якісь перемички. Але нас цілком влаштує і такий мінімальний набор перемичок. В цих перемичках вже нема такої біди, як в гнучких перемичках, бо тут явно було б видно, якщо б у нас була відсутня частина металу всередині десь перемички. Тепер давайте з вами зберемо елементарне електричне коло вже на макетній платі. Для прикладу візьмемо світлодіод білого кольору, резистор опором 100 Ом і 3 послідовно з'єднаних гальванічних елементи сумарною напругою приблизно 4,5 вольти. Зверніть увагу, світлодіод – це полярний елемент, тобто його виводи мають полярність. Плюс треба підключати зі сторони плюса, а мінус зі сторони мінуса. Наприклад, резистор – неполярний компонент. Ми можемо його чи так підключити, чи навпаки. Більш довгий вивод у нового світлодіода буде анод, і його треба підключати зі сторони плюса джерела живлення. А більш короткий вивод – це катод. Його, відповідно, будемо підключати зі сторони мінуса. Але якщо ми не вгадаємо, то ми просто розвернемо світлодіод і з другої спроби точно вгадаємо. Давайте навіть це зараз так зробимо. Ось я буду в руках утримувати більш довгий вивод світлодіода, тобто анод з виводом резистора. Далі з тієї сторони я підключу плюс, а з тієї мінус. Ось і ми бачимо, у нас світлодіод світиться. Але так, звісно, вчиняти незручно, особливо, якщо у нас буде більша кількість електронних компонентів. Тоді ми беремо макетну плату, встановлюємо світлодіод. Зверніть увагу, ми не так встановлюємо, бо ми тоді просто закоротимо світлодіод і все. А ось так, в різні вертикальні отвори. З тієї сторони у нас більш довгий вивод, анод. Далі в цей же вертикальний ряд встановлюємо один вивод резистора на 100 Ом. Зверніть увагу стосовно маркування опору резистора. Давайте розвернемо його так навпаки. Перше кільце у нас коричневе, далі чорне, далі коричневе, а золоте кільце вже не маркує опір. Більш детально основні параметри маркування резисторів, розрахунок резистора для обмеження струму, що протікає через світлодіод, розглянуто далі. Зараз ми поки що просто звертаємо увагу на макетну плату, як ми з'єднуємо компоненти і все. Потім ми ці всі розрахунки дуже детально розглянемо і будемо себе вільно поводити, незалежності від того, яке джерело живлення нам потрапило під руки і який світлодіод. Ми завжди зможемо правильно розрахувати опір резистора і його потужність розсіювання для будь-яких схем. Тепер мінус джерела живлення давайте зі сторони
катода світодіода, а плюс зі сторони резистора. І ми бачимо, світодіод у нас засвітився. Якщо ми світодіода повернемо навпаки, то він у нас не засвітиться. Більш довгим виводом до мінуса, а більш коротким до резистора. Бачимо, тепер у нас світодіод не світиться. Розвернемо його, ставимо, світиться. Тепер резистор. Якщо ми витягнемо, розвернемо, то у нас світодіод в будь-якому випадку буде світитися. Аналогічно, якщо ми поміняємо місцями, ось так зробимо. Плюс відразу до плюса, а мінус залишимо ось тут світодіода, тобто його катод. А резистор з катода на мінус. Бачимо, світодіод у нас також світиться. Далі ми ці всі питання детально розглянемо. Зараз нам просто треба навчитися мінімально так користуватися макетною платою. Тепер давайте розглянемо, як ця схема буде виглядати на папері. Тобто покажемо електричну схему. Давайте тоді так поміняємо місцями, щоб у нас спочатку йшов резистор, як більш, скажімо, такий класичний варіант, а потім світодіод. Можемо поки що роз'єднати коло. Перше, що нам треба позначити, це наші ці 4,5 вольти. Давайте покажемо, як на електричних схемах позначаються батарейки. Зверніть увагу, одна лінія буде більш довга, а друга більш коротка. Та, що більш довга, це в нас плюс, а коротка мінус. Оскільки батарейки у нас бувають різних типів, різних видів, то, звісно, їх в масштабі і в такій формі, як вони є, ніхто не малює, бо треба бути художником, так, щоб намалювати таку батарейку, або ось таку, або ще якоїсь форми. Тому, звісно, простіше за все, дати їй схемне позначення. Ми бачимо плюс-мінус, так, батарейки, ось у нас і буде плюс і мінус. Аналогічно і тут плюс і мінус. Батарейки позначаються буквою G. І мають порядковий номер. Наприклад, якщо їх декілька в схемі, то це буде у нас G1, G2, G3 і так далі, G5. І, звісно, вказується напруга цієї батарейки, наприклад, 1,5 вольти. Аналогічним чином позначається і окрема комірка акумулятора або окремий акумулятор. Наприклад, літій-іонний акумулятор на 3,7 вольта буде позначатися аналогічно, тільки напруга буде в нього номінальна 3,7 вольта. Хоча максимальна напруга, до якої заряджається такий акумулятор, 4,2 вольта. Аналогічно, як і напруга нової такої батарейки, наприклад, пальчикової чи мізинчикової, на 1,5 вольти буде 1,65 вольта. А 1,5 вольта чи 3,7 – це номінальне значення напруги. Ці питання також розглянути в подальших відео. Тепер, якщо у нас використовується акумулятор, який складається із декількох послідовно з'єднаних комірок окремих акумуляторів, або, зверніть увагу, тут у нас 3 послідовно з'єднаних батарейки або гальванічних елементи, то це вже батарея. Да? Якщо у нас більше однієї комірки, то це у нас батарея. І вони позначаються у нас майже аналогічним чином, тільки тут у нас буде пунктир, пунктир, пунктир. Знову плюс і мінус. Це у нас батарея, да, це окремий елемент або окрема комірка. І позначається GB. Також має порядковий номер і вказується напруга, наприклад, 12 вольт. Якщо це в нас ось такий акумулятор. Або якщо ми, наприклад, послідовно з'єднаємо 3 літій-іонних акумулятори, ось так, ми також отримаємо 12 вольт. Крона у нас також складається із 6 компонентів або окремих комірок по 1,5 вольти. Також на схемах буде позначатися GB. До речі, дуже просто запам'ятати. G – це у нас скорочено від гальванік, гальванічний, да? Тобто гальванічний елемент. А GB – Galvanic Battery, гальванічна батарея, да? Тобто декілька гальванічних елементів. Але насправді, коли схема не зображається професійно, а ось в таких любительських моментах, то можуть взагалі не писати G, GB, можуть показати як один елемент і показати, що це 12 вольт. Щоб додатково не зображати цей елемент, просто намалюють ось такий один і покажуть, що це у нас буде там 12 вольт. Да? Хоча по ГОСТу, по стандарту, виконується зображення саме таким чином. Але ми не будемо суворо дотримуватись вимог стандартів і так далі. Коли нам треба буде намалювати схему по стандартам, ми піднімемо відповідний
ГОСТ, подивимось ось ці розміри, відстань між лініями, товщини ліній, довжина ліній, де ми можемо позначати плюс, де не можемо, яким шрифтом G буде писатись 1, ну і так далі. А зараз нам в цьому поки що немає необхідності, тому ми навіть так можемо писати ось дві квеми, так, покажемо плюс-мінус і покажемо, чи це в нас буде 1,5 вольти. Нам головне показати полярність, плюс-мінус нам каже про те, що це у нас джерело постійного струму, як і ці позначення, відповідно до джерел постійного струму. І нам цього буде так більш ніж достатньо. Ми бачимо, де у нас плюс, де мінус і напруга. Тепер резистори. Як у нас позначаються резистори? Далі ми окремо, звісно, розглянемо резистори, але резистори позначаються таким чином і буквою R на схемі, скорочено від resistance, опір. Також порядковий номер R1. І нижче приводиться його опір, наприклад, 100 Ом. Також приводиться параметр допустима потужність розсіювання, але ми зараз це не будемо вказувати, щоб не відволікатись, бо ці питання окремо дуже детально розглянуті в подальших відео. І тепер світлодіод. Світлодіод позначає таким чином, як звичайний діод із стрілочками, тобто діод, що випускає світло. Є ще фотодіод, в нього ці стрілочки будуть направлені навпаки на діод, тобто він сприймає світло. Але нас поки що цікавить світлодіод. Світлодіод по нашим ГОСТам відноситься до діодів з точки зору умовного графічного позначення і позначається VD з порядковим номером. А далі вказується десь окремо в документації, що це за діод, його параметри і так далі. В англоязичному середовищі світлодіоди частіше позначають LED, ну, наприклад, також LED1. Також інколи ще позначають світлодіод як HL, але це вже більше відноситься до ламп, тобто як в нас будуть позначатися лампи, наприклад, лампи розжарювання, або HL відноситься до позначення оптичних приладів. Тобто, якщо в якості індикатора у нас слугує світлодіод, можуть і отак от позначати HL. Все це одне і те саме. Згодом ми звикнемо до всіх цих позначень, і вони будуть для нас звичними і простими. Тепер давайте покажемо схему, ту, яку ми з вами зібрали. Покажемо, це у нас буде 4,5 вольтова батарейка, в даному випадку у нас 3 по 1,5. Покажемо поки що GB1 4,5 вольти. Це у нас відповідно плюс. Далі до плюса ми з вами підключали резистор R, позначимо 1, і опір його 100 Ом. І далі світлодіод, позначимо його LED. До речі, цей вивід анод, тобто покажемо, підключається зі сторони плюса, а цей вивід катод зі сторони мінуса. Тобто це у нас анод, це катод. Умовно плюс, умовно мінус. Ми бачимо, да, мінус у нас йде до мінуса, а плюс через резистор до плюса. Ось цю схему ми з вами і щойно зібрали на макетній платі. Ну що ж, тепер ми дещо вже вміємо користуватися макетними платами і можемо самостійно зібрати ось таке елементарне коло. Наприклад, якщо ми поставимо кнопку, а кнопка у нас має два контакти, ми можемо ось так між резистором і плюсом поставити кнопку. Плюс ми підключимо до цієї точки і тепер натискаємо кнопку, і у нас світлодіод світить. Елементарний ліхтарик, який ми зібрали на макетній платі. Кнопка позначається ось таким чином. Ми вже не будемо окремо малювати схему. Ось так. Цього не буде контакту. І коли ми натискаємо кнопку, у нас замикається коло, протікає струм і світлодіод світиться. Ну що ж, друзі, а на цьому ми закінчимо дане відео і до зустрічі в наступному відео.